Електронний квиток буде запроваджено в Ужгороді орієнтовно в лютому. У цьому році вже не встигають, доповів очільник відділу транспорту на черговому засіданні виконавчого комітету. Дивіться, в нас є переможець конкурсу автоматизованої системи обліку оплати проїзду, і, скажімо так, його робота з ним розписана на декілька кроків. Один крок ми вже прийняли, втілили в життя, це було підписання договору з ним між виконкомом і оператором. Наступний крок це було підготовка та, скажімо так, опрацювання між усіма сторонами договору між оператором, виконавчим комітетом та перевізником. Сьогодні цей договір затверджено рішенням виконавчого комітету, далі йде укладання. Серед важливих рішень – виконання цільових програм у сфері охорони здоров'я, а також затвердження тарифів на платні соціальні послуги, що надаються Ужгородським територіальним центром. Один ліжко день буде складати 403 гривні 96. Це терп-центр, це стаціонар. А у другому додатку також послуги, які надаються на дому. У нас в місті працює територіальний центр соціального захисту, де в нас проживають люди похилого віку, яким ми надаємо за бюджетні кошти, і частково вони самі або родичі, або вони самі свої послуги оплачують. Це змінилася вартість перебування в цьому центрі. Передбачається чотириразове харчування, надання медичних послуг, ну і фактично проживання в тому центрі. Також йшлося про поховання бійців на цвинтарі Кальварія, кілька питань торкнулися благоустрою міста. Крім того, виділили кошти з резервного фонду на кілька об'єктів Ужгорода. У сумі 18,5 мільйонів гривень – це на завершення робіт по капітальний ремонт кардіологічного відділення у центральній клінічній міській лікарні, це будівництво водогону по вулиці Гагаріна, це будівництво приміщення для внутрішньопереміщених осіб по вулиці Дворжика, це закінчення або добудова каналізаційно насосної станції, це по вулиці Дворжика і по вулиці Собранецькій. І також для закінчення будівництва міні-котель по кількох наших дошкільних навчальних закладах і шкільних. Це перший садочок, це 7-ма школа і 28 садочок. Члени виконкому затвердили розпорядження міського голови, низку питань щодо зовнішньої реклами, встановлення вивісок, дозволи на проведення робіт з порушенням цілісності. Торговий центр «Дестор» звернувся для того, щоб ми дали дозвіл для роботи в нічний час по вулиці Собранецькій. Фактично цілодобово, так. Вони там працювали до 23, з 23 фактичного ранку вони у 8, напевно, відкривалися, зараз вже не будуть закриватися. Чотири системи оповіщення встановлять на вулицях Ужгорода – Університетській на Бамі, Минайській, Потушняка та на проспекті Свободи. Відтак, все місто буде охоплено сигналами про небезпеку. Літом надійшли чотири системи оповіщення «Павіан». Це благодійна організація, нам передала їх на адресу міської ради. Ми їх приймаємо і передаємо обласній адміністрації, де в них є управління цивільного захисту, для того, щоб ми чотири цих павіану встановили у нашому місті ще додатково, щоб вони також працювали в разі сигналу повітряна тривога. А вже в закритому режимі розглянули опікунські питання та затвердили рішення у справах дітей.